А тут оце була хата. 83-річна Любов Піщур втратила свій будинок у березні 2022-го, коли росіяни зайняли село Слобода, що у 130 кілометрах від російського кордону, та обстріляли їх вулицю. Три кімнати, і була, і кухня була, і дегаз, і веранда була. Це все було. Все за одну минуту згоріло в мене на очах. Село Слобода з населенням близько 500 людей було окуповано росіянами з 5 по 30 березня 2022-го. Вони стріляли. Спеціально якесь зажигательне таке, мабуть, щось, що воно згоріло зразу. Після втрати житла Любов Піщур та її 52-річна донька Тамара поневірялись у сусідів та родичів майже рік. А у серпні 2023-го отримали нове житло у модульному будиночку від фонду Гансена. Сюди приїжджало багато фондів. Всі приходили, ніхто вам будинок не відбудує. Скажімо так, реальної допомоги взагалі не було ні від кого. Тому коли позвонили з сільради, що забери документи і прийди, я так забрала свою таку чергову папку, прийшла, думаю, що ну нічого, мабуть, не буде взагалі. І коли от він приїхав, сказав, що я можу дати модульні будинки, хто хоче їх отримати. Тут все повністю, ну, як кажуть, заходиш. 71-річний мільйонер та меценат зі штату Юта Дел Лой Гансен вперше відвідав селище Слобода у травні 2022-го. І з того часу взявся допомагати місцевій громаді. Містер Дел Лой, якби... Ви мені як син. You are like my son. Oh, you are my sister. Ви як сестра мені. Гансен має власний бізнес будівництва нерухомості у США, який відкрив наприкінці 80-х років. Цього разу американський філантроп приїхав на Чернігівщину на відкриття сільського клубу, який його фонд збудував на місці зруйнованого росіянами дитсадку. В Україні з початку повномасштабної російської агресії фонд Гансена започаткував вже 14 благодійних проєктів для постраждалих від війни українців. Це просто гроші, папір. Але ці гроші, якщо їх дати правильній людині, створюють радість. Я не хочу грошей, я хочу радость. Тому я продаю речі, щоб одержати гроші і отримати радість. Я ніде не знаходив такого місця, як Україна. Ці люди повинні пишатися тим, що вони українці. Вони особливі. Навіть коли у США, Гансен тримає зв'язок з мешканцями Слободи. У відеозв'язку подарував на старостат Старлінг. І по Сталіну, по відеозв'язку. Отак кожен місяць дзвонить, збирає і спілкується. Микола Осипенко народився у Слободі, має 5 дітей. Найменшій дитині зараз 8 років. Його старший син, 24-річний Владислав, що вже рік воює піхотинцем, приїхав додому у коротку відпустку. Кілька тижнів тому фонд Дела Лоя Гансена завершив відбудову даху та фасаду Миколиного будинку, який постраждав від обстрілів. Під час окупації в його будинку квартирувались росіяни, каже чоловік. Перші 4 дні, коли стояли тут професіонали ці русські, ну, ті, що йдуть, ну, контрактники такі, да, там вони стояли, тут у нас в магазині тих пленних брали, били їх, розстріляли ж двох воєнних тут в Слободі. Це перші 4 дні. Потім вони вийшли на Лукашовку. Дел Лой Гансен під час своїх візитів багато спілкується з тими, кому надає допомогу, аби дізнатись про реальні потреби цих людей. У Слободі немає даремно витрачених грошей. Тут не вкладено зайвих коштів. Ці люди так багато втратили, а просять дуже мало порівняно із втраченим. Я вважаю за честь почути їхні потреби та допомогти. Я благословенний, кажу щиро. Ми всі шукаємо щастя, ми всі шукаємо радості, але не знаємо, як її знайти. Ви не знайдете радість, сидячи в барі або дивлячись порнофільм. Ви знайдете радість у очах іншої людини, коли зрозумієте, це твій брат та сестра, і ти робиш усе, аби допомогти один одному. Чернігівська область досі потерпає від російської агресії. 55-річна Віра Горшкова з села Семенівка, що за 8 кілометрів від кордону з Росією, днями втекла з-під обстрілів з маленькою торбинкою. У неї є де жити? Жінка сподівається знайти прихисток у Слободі.
Ми не знали, чи ми виживемо, чи ми виїдемо з свого села. Я виїхала вся, в чому була, в чому стою. Деллой Гансен каже, що вже витратив на підтримку села Слобода понад 700 тисяч доларів. Окрім відбудови житла, він щомісяця фінансово підтримує 120 малозабезпечених родин та пенсіонерів у селі. Місцевим дітям він подарував 42 велосипеди та 25 ноутбуків, а також придбав для села автомашину для ремонту лінії електропередач і автобус. Гансен каже, хотів зробити ремонт дороги до Слободи, утім в державних органах йому повідомили, що дорога загального значення і потребує особливого проєктування. Під час цього візиту до України Гансен також відвідав 135-квартирну громаду для біженців у Києві, де його фонд викупив помешкання, куди наразі заселили ще понад два десятка нових родин. У селищі Тарасівка під Києвом минулої осені фонд Гансена започаткував проект соціального житла для переселенців. Зараз у містечку Гансена живе вже понад 320 родин переміщених осіб та ветеранів війни. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Чернігівської області та Києва.